Засудженого в Росії українського режисера Олега Сенцова вивезли з колонії в міську лікарню для нібито планового обстеження. Повідомили про це в управлінні Федеральної служби виконання покарань Ябало-Ненецькому автономному окрузі у лікарні Лабетнанги. З огляду на результати проведеного обстеження, політбранцю провели корекцію лікування. Про що саме йдеться, не уточнюють. Нагадаю, що двома тижнями раніше консиліум лікарів цієї медустанови назвав стан здоров'я Сенцова, який на той час голодував 120 днів, стабільним. Утім, українська омбудсвумен зауважила, що має сумніви з огляду на такий вердикт.